Прогноз погоди на четвер, 20 липня. Схід сонця 5 година 16 хвилин, захід 20 година 40 хвилин. Місяць у близнюках, 26 місячна доба. Стихійних явищ в цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури плюс 12 в Миколаєві був зафіксований у 1979 році, а найвищий плюс 37,9 у 2007 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру 20 липня 2017 року, у Миколаєві та області вранці та ввечері ясно, вдень хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер північно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 761 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 28%. В Миколаєві нічна температура плюс 16 градусів, а вдень плюс 30 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очаковій, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 14 до 17 градусів з позначкою плюс, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 29, плюс 31 градус.